у здоровому тілі здоровий дух. Тепла весняна погода та сонячне небо чи не найкраще підказують, що це добра пора зайнятися, до прикладу, кросом. А щоб поєднати марафонський біг з благодійністю, організатор акції «Кросхіл 2015» запрошують до благодійної ініціативи. Детальніше розповісти про те, як проходитиме цьогорічний «Кросхіл 2015», погодилася його співорганізаторка Юлія Пожарук. Це перший такий великий соціально іміджовий, навіть і туристична складова тут є, тому що на цей півмарафон з'їжджається вся Україна до нас. Цілі бігові клуби з міста Києва, Львова, Харків, Одеса, Тернопіль, Івано-Франківськ також їде до нас. Кожен учасник стає приналежним до благодійної справи. Його грошовий внесок перерахують героям АТО. Нібито взамін він отримує стартовий пакет, футболку від марафону, стартовий номер з чіпової системою, точки підживлення та музичний супровід, а фінішери ще й медалі. Ми хочемо, щоб все більше людей виходило, бігало в парках, по місту. Тобто, грубо говорячи, нема прям такої розвиненої інфраструктури для цього, але є ентузіазм, є бажання людей. І я думаю, що ще з кожним роком пропаганда здорового способу життя, спорту, бігу в тому числі, буде з кожним роком збільшувати кількість бігунів насправді. Організатори пояснюють, що медичні довідки для участі у марафоні не обов'язкові. Але кожен учасник має розуміти, що він за своє здоров'я несе особисту відповідальність. А тому перед початком забігів все-таки варто впевнитися, що ваш фізичний стан дозволяє вам подолати дистанцію. У нас були також дуже важливі переписки в Фейсбуці, чи потрібно вводити довідки медичні, чи не потрібно. І я вам скажу чесно, що медичні довідки можна вводити, тобто не проблема, їх можна робити, але, чесно кажучи, ніхто їх не проходить. От насправді, як ми боремося з українською ментальністю, нашим менталітетом, але ніхто не робить справжнє, ніхто не проходить медичне дослідження справжнє. Тому ми забезпечимо потрібною необхідною кількістю карет швидкої та реанімаційними каретами. Ставлення до бігу – це головне у марафоні, а не фінішові місця. Серед зареєстрованих наразі найстарший учасник – чернівчанин, якому 65. А наймолодше може виявитися навіть немовлятко. Існує цікава практика, коли батьки допомагають своєму малюкові подолати бігову дистанцію. Біг – це, в принципі, інтелектуальний вид спорту, тому що так, ти бігаєш, ти прораховуєш свій темп, свою швидкість, ти слухаєш своє серце, ти слухаєш свій темп, своє дихання. Тобто ти не можеш, грубо говорячи, вийти, пробігтися, тут потрібен розум. І я вам скажу, що також біг в чому допомагає людині, коли у тебе, не дай Бог, якісь проблеми чи там в сім'ї, чи на роботі, чи в країні. Біг відволікає від цього. Коли ти виходиш на пробіжку, всі зайві думки, вони відходять на задній план. Ти біжиш, ти відчуваєш, що ти живеш. Півмарафон «Кросхіл» – це шанс для кожного і досить легкий. Шанс подолати півмарафонну дистанцію з відмінними результатами. Шанс долучитися до благодійності чи, зрештою, шанс спробувати для себе щось нове. Отож, для тих, хто вирішив поєднати приємне, корисне та благородне, організатори півмарафону запрошують долучатися і по завершенню реєстрації стати півмарафонцем. З собою обов'язково мати гарний настрій.